Пам'ятаєте, що ми анонсували вже відкриття перевалочно-логістичного центру допомоги з Італії, яка надходила сюди до Чернівців. І ми завдяки оператору по доставці вантажів «Новій пошті», яка нам люб'язно предоставляє по промокодам безкоштовну доставку бійцям зону АТО всієї допомоги, ми отримували ці вантажі з Італії, розвантажили нас на складах, і куди були направлення адресно до сих пір, всі були адресні посилки, і ми все згідно списку переліку відправляли в ті місця, чи то Київський військовий госпіталь, чи то госпіталь в Ізюмі, чи то передача бійцям прямо в АТО, ми все відправляли згідно предоставлених списків, куди що відправити. За ці дні ця співпраця більш поглиблена. До нас звернулась президент Асоціації італо-української пані Світлана Сокальська. Буквально зараз між українською громадою, яка входить до складу координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги військовим, які приймають участь в АТО, і асоціацією, буквально хвилинка, ми підписуємо угоду, яка говорить про те, що сторони асоціація в Італії, і ми тут від Буковинської громади, від координаційного центру об'єднуємо свої зусилля для того, що вся допомога, яка буде зібрана волонтерами задіяні асоціацією, яка називається «Нова демократична Україна» і зареєстрована в Італії, вся допомога буде збиратись, пересилатись до міста Чернівців, і ми звідси узгоджено з колегами, однодумцями будемо направляти, якщо це буде адресні передачі, ми прямо по адресу будемо направляти, якщо це буде на наш розсуд волонтерів, значить вся допомога буде обліковуватись чи йти хлопцям безпосередньо АТО, чи родинам тих бійців, які воюють, чи, можливо, переселенцям. Буквально одна хвилинка, і ми засвідчуємо. Це початок. Я дуже впевнений, що далі буде спільний сайт, буде звітність, так як у нас запроваджена щоденна звітність для того, щоб ми працюємо. Вся допомога, хто що отримав, ви знаєте, що є на сайті допомога.армія.ком. Вся допомога щоденно висвітлюється, що поступило і що куди направляється. Ті допомоги, які наші колеги-партнери нам предоставляють, ми так само висвітлюємо на цьому, на нашому сайті. Але з огляду того, що допомоги треба все більше і більше, я думаю, що якраз наші земляки в Італії, небайдужі громадяни Італії, ще більше нам допоможуть для того, щоб ми ще краще допомагали нашим хлопцям.